Добрий вечір. Події відкривають нову інформаційну годину. І новини Донбасу на цю мить розповім вам я, Дар'я Расторгуєва-Куценко. Ще три населених пункти Донбасу офіційно підконтрольні Україні. Кабінет міністрів виключив з переліку окупованих селищ Гладосове і Травневе на Донеччині та село Новоолександрівка у Луганській області. Цю інформацію підтвердив заступник голови Луганської облдержадміністрації Юрій Клименко телефоном. Можуть отримати соціальну дійску, можуть отримати соціальні виплати і пенсію. Мобільний банкінг, тобто, який посіщає населені пункти вдоль лінії розгранічення, може включити графік свою поїздку і на населені пункт Новоолександрівка. Раніше цього не було можливості. І ми можемо осуществляти ряд робіт, фінансувати вопроси, связанные с восстановлением. Травневе та Гладосове Збройні Сили України звільнили у листопаді 2017-го, Новоолександрівку цьогоріч у січні. Близько 9-ї ранку на трасі Нове Даре – Сєвєродонецьк на ходу загорілася легкова автівка. За кермом був військовослужбовець із Нове Дару. Він не отримав травм. За 9 хвилин рятувальники локалізували загоряння, ще за 3 – загасили. Установлено, что горит двигательная цепь автомобиля. Был подан 11 ГПС 600 на тушение. Автомобиль был оборудован газобаллонным оборудованием, которое было полностью заправлено, со слова водителя. Сразу же был оплачен ствол на охлаждение этого баллона с пропаном. В принципе, без жертв все обошлось. Керівництво агрофірми «Харвест», що обробляє горохові поля у Волноваському районі, відповіло на запит наших кореспондентів щодо обробки полів отрутохімікатами. У відповіді зазначається, що препарати офіційно зареєстровані в Україні і дозволені для застосування, вони не могли спричинити загибель бджіл, бо ті не запилюють та не їдять горох. Нагадаю, у Волноваському районі на території 5 селищ продовжують гинути бджоли. Пасічники пов'язують це з обробкою полів отрутохімікатами. Чому бджоли гинуть, зараз з'ясовують у Держпродспоживслужбі. Відібрані аналізи відправили до Київської лабораторії. Результатів наразі немає. Учні з часів Яру, Сіверська та Званівки їздитимуть до шкіл новими автобусами. На них витратили 5 мільйонів 640 тисяч гривень з держбюджету. Журналістам показали один автобус, інші два знаходилися в гаражі. Этот автобус комфортабельный, так как удобно сиденье водительское, также удобно сиденье и пассажиров. Они с подлокотниками, высокие, мягкие, прочные. Автобус укомплектован как аптечками двумя, так и двумя огнетушителями. Для пуска в зимнее время автобус укомплектован печкой Вебаста, которая заводит автобус в любой мороз до 60 градусов. У нас тепер уже є одна опорна школа у часів Ярі і сподіваємось, 1 вересня ми відчинимо двері у Сіверський, ЗОШ номер 2, то за програмою, за законодавством ми можемо придбати автобуси тільки для цих шкіл. Сіверська громада отримає автобус саме під школу опорну, в часів Яр передамо і в Званівську громаду теж, бо я сподіваюся, що у подальшому у Званівці теж повинна бути сучасна українська школа. У Бахмутському районі працює 24 школи, дітей возять 14 автобусами, на рейс нові машини вийдуть з 1 вересня. 14 червня відзначають Всесвітній день донора. У Краматорську на станції переливання крові в цей день нагородили 7 почесних донорів, які здали понад 40 літрів. Їм видали посвідчення та грамоти, для них місцеві колективи та співробітники станції влаштували концерт. Родители у меня сдавали, они тоже почетные доноры. Я тоже решил по их стопам пойти, сдавать кровь, помогать людям. С 2011 где-то 120 раз сдал. Плазма и кровь. Станом на ранок кров здали близько 60 людей. Окрім цього, здавали і її компонент плазму. Станція є обласною і забезпечує кров'ю інші міста та села Донеччини. Деякі групи крові є в дефіциті. Сегодня нам даже выручают наши коллеги из Славянска. Вот первая отрицательная маловато. Она есть, но не в таком количестве, в котором бы нам хотелось. Перед здачею крові у залі очікування донорам подарували м'які іграшки від Краматорського клубу рукоділля «Творча жінка».
І на цю мить у мене все. Вмикайте події о 17-й годині. Зворотній зв'язок з нами за номером, що зараз на екрані, а ще більше новин на нашій сторінці у Фейсбук. Гарного вечора!